Що сказав Сурков, це колишній помічник президента Росії Путіна України немає, є українство, тобто специфічний розлад умів дивним чином доведений до крайних ступенів захоплення етнографії. Далі от не хочу вже цитувати, бо там іде оце розпалювання, яке і в нашій державі, що і Бандера не такий, і, і все погано. От і самостійної України немає. Тобто, ви розумієте, от в нас є протиріччя всередині держави, і вони якраз на цьому грають. Давайте зараз запрошуємо до нашої студії міністра закордонних справ України чотирнадцятого Дцятого років пана Павла Клімкіна, прошу заходьте до нашої студії і зараз розпитаємося, як на вашу думку, Україна доброго вечора. Мала би, як на вашу думку, Україна мала би офіційно Україна реагувати на різного роду заяви Російської Федерації, нашого ворога, і загалом, як ви оцінюєте останні дії держави на Зовнішньому фронті у нас багато що змінюється. Прийшов Єрмак, який відповідав за зовнішню політику. Зараз він голова Офісу президента України. Що ви бачите, які ви зміни? Чи є, є у вас якась тривога з цього приводу? Вітаю вечірній великий Львів. Я на одну фразу закінчу вашу тему стосовно пані Королевської. Я вам скажу в одну версію. В одну фразу. Я вважаю, що зараз вона візьме це відео. І буде це використовувати для того, щоб стати лідером оцього фейкового діалогу платформи з Донбасом. У неї там є політичні інтереси, у неї там є, наскільки ми розуміємо, бізнесові інтереси, і вона це використовує в своїх цілях. У неї тут це... є бізнесові інтереси, не тільки там. От це комплеще, напевно, відома. Не знаю стосовно Львова, але те, що вона використовує це в своїх цілях, і це реальна режисура, але те, що сказав пан Сурков, це теж режисура, і я б. Реально від серця хотів би погодитись з пані з паном Олегом, що він збитий льотчик. На жаль, не впевнений. Я думаю, що він ще впливе, в пишемо вспливе в внутрішній політиці, і для нього це саме піар. Але можете ви собі уявити в Москві, що хтось так от дає це інтерв'ю, використовує слова і фрази, ну, які типові для всієї російської еліти. Це реально те. Що в Москві думають про нас. Хоча я вважаю, що пан Сурков дуже невдалим був Він опосередковано визнав, що російська держава і машина програла українству людям, воїнам на фронті, волонтерам всім. От я не знаю, чи він це свідомо, це зробив несвідомо. Проблема для нього. Реально, от те, що він сказав, це по-перше, квінтесенція. Всієї російської політики стосовно нас. По-друге, це не випадково, що це відбулося саме зараз. Він це свідомо підкрутив. І це, якщо хочете, як кажуть в столиці нашого ворога, це тест на вшивість. Так само, як і остання ескалація, абсолютно свідома. І вони будуть це вкидувати. Для чого? Вони будуть вкидувати для розбурхування емоцій дуже послідовно, дуже штучно. І вести до своєї логіки або проміжна федералізація, або одразу фрагментація. Нічого нового в Кремлі не виникне. От я вам на 100% це гарантую. Ви сказали тест на вшивість. А як його здає? В тому числі українська влада, і в тому числі ті інституції, які мають відповідати. От, от цим я якраз хотів закінчити: От б я зробив? У мене манії величі немає, я не президент. От, якщо я був президентом Зеленським. Я би наївні президента якомусь суркову не відповідав, тому ну, що президент України буде відповідати. Але я б зробив історію: я б дав тезу МЗС, причому декілька. Я б дав тезу Офісу президента і зробив декілька дуже сильних меседжів, сказавши, що, по-перше, дійсно, українство перемогло Росію шість років. От реально, вчора була річниця шість років. За шість років російська військова і державна машина нічого не змогла зробити з Україною, оскільки їм потрібен не Донбас, їм потрібна Україна. Друге, що я б сказав, дійсно, українці перемогли, і ви бачите, але тепер ви бачите і армію, і ще багато людей, які знають ціну. Це шалена ціна, і потрібно Вуклін пам'ятати кожного, хто її заплатив. Але насправді в Уклін, реально, я, я без. Я кажу без патетики це. Але одночасно я б сказав, що слухайте, це не ваша справа. Ми самі розберемось з нашою культурою. Ми самі розберемось, що у нас з мовою. Ну, слух, от Путін, пам'ятаєте, нещодавно сказав. І я згадав, як я ходив в Святою Софією, пам'ятаєте там графіті? Я не пам'ятаю, хто був. Всі графіті, і я розмовляв з паном Корнієнком, найкращим дослідником. Крім церковно слав'янської, там є тільки одна мова, староукраїнська. Де туди була російська мова, ми не знаємо. Схоже, що її не було взагалі. Але староукраїнська мова була: Відкрийте інтернет і просто закачайте і подивіться. Тому не потрібно зачутливо реагувати на весь цей маразм. Інакше вони нам нав'язують, пам'ятаєте цю провокацію? Ви казали про провокацію в Мюнхені? 12 пунктів це не план. Це ж не план, правда? Але це текст. Всі наші ЗМІ два тижні обговорюють ці 12 пунктів. От вам відповідь на те, для чого це було зроблено. Причому зроблено елегантно, я це визнаю. І на, всі, на весь цей маразм відповідати не потрібно. Інакше ми заводимо її в нашу свідомість і в нашу дискусію. Але чітко сказати на рівні МЗС і офісу президента, не спускаючись до Суркова, 100% я б це зробив. причому я б це зробив? Одразу, не на наступний день, не ввечері. Я б просто це зробив. От так по-людськи і дуже жорстко. Можливо, з таким е, виразом, який там на межі, як це сказати? Ну, я не використовую деякі вирази, тим більше на ефірі Великого Львова. Але я б щоб таке б сказав. Пане Павле, це... дякуємо вам. Ви Можете зайняти місце в нашій суді. Отже, Владислав Сурков, яку цитату ми навели недавно звільнений з посади помічника президента Російської Федерації Путіна, він керував оцей Донецький напрямок, і навіть його називали тим, хто керував окупацією Донбасу. І він українців в цьому інтерв'ю називає також впертими хохлами. А новим кремлівським куратором став тепер Дмитро Козак. І на думку нового помічника президента Єрмака, на відміну від Суркова. Він більше налаштований на діалог. Зрештою, будемо бачити, як цей діалог буде виглядати. Я, я вважаю, що це дуже важливо, що пані Ірина тільки що сказала. Воно насправді подивіться на нас, на українське суспільство. Ми по всіх опікувані нещасніші, ніж африканські країни. Ну, це в який, в який розум це залазить. Ми реально не довіряємо одним одному. І це технологія, яку ви використовує От Поляризація суспільства. Ну, подивіться, як ми розкидають моральну основу, Росію. Оце фундаментальне питання. Ми можемо говорити партії, не партії, але українці кому вони довіряють, є умовно якийсь популізм. У нас говорила, балакала сіла та й заплакала. А чим перебувається популізм, тільки більшим популізмом або емоцією. Ви сподіваєтесь, на наступних виборах буде позитивна емоція для українців? От я боюся, що буде все навпаки, будуть знову такі штучні проекти, які розкрутяться через ящик. І це фундаментально важливо, оскільки ще одного разу Україна може не витримати, і Росія це дуже чітко. Ну, от навіть навіть цей випадок, я не хотів про це казати: коронавірус. Дивіться, дивіться, які емоції. Українці не довіряють владі нуль рейтинги, змі вони не довіряють майже нуль і себе не довіряють. От а що? собі вони довіряють. Я, та суди вже таке. Вони ніяким інституціям не довіряють. От у нас, от ми тільки що пана Суркова, але він сказав одну річ, причому посередково: у нас є люди, у нас є українство, у нас є суспільство. Ми в тому протилежній Росії. У них є тільки тупа система держава вертикальна. Там хтось не те скаже, все у тебе серцевий або щось ще. А у нас навпаки, але не довіряючи ані політиці, ані самим собі, ані ЗМІ, ми себе заганяємо в ситуацію, коли просто це технологія нас будуть навколо розкручувати. Не перебивається популізм. Чимось розумним, більшим популізмом. Я вам можу сказати раз, два-три, хто зараз вийде там на цих виборах і збере всі ці голоси. А тому казати там хороший цар, погані бояри» зараз буде ще один серіал в стілі Слуга народу». Всіх там... Все буде дуже красиво, ми всі подивимось. Але наші ЗМІ знову-таки будуть безпосередньо це відповідати, врешті-решт, або в суспільстві буде якийсь рух. В якому ми українці об'єднаємось або ця партійна модель її використають і нас зруйнують? От в цьому я, з пані війни на 101% згодом.